15 година столиці України. Традиційно час новин на п'ятому і далі про всі головні події. Перший комбінований удар по столиці та області за останні 73 дні. Росіяни атакували спочатку дронами, а потім полетіли крилаті та балістичні ракети. На Київщині є постраждалі та руйнування. Віталій Залевський продовжить. Масштабні руйнування у Броварах. Позаду мене складське приміщення. Тут не було жодних військових об'єктів. Зберігалися лаки та фарби. Потужний вибух пролунав близько 7:30. Одразу у місті піднявся чорний стовп диму. До місця виїхали екстрені служби. Постраждала людина. В голову охоронця полетіли уламки. Медики надали йому допомогу на місці. Інших працівників врятувало те, що через тривогу вони не вийшли на роботу. Пошкоджені дуже значні. Не знаю, як ми будемо це все відновлювати. Кадри кажуть самі все за себе. Це дуже велика сила і тому не потрібно нехтувати ні в якому разі. Від самого ранку вогнеборці гасили полум'я, а вибухотехніки збирали уламки російських цілей, щоб провести експертизу і визначити тип ракет, якими росіяни атакували підприємство. В результаті збройної агресії відбулося руйнування одного з об'єктів, скажімо так, складського призначення, в результаті якого виникла пожежа, на гасіння якої залучалося 5 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована, проводиться розборка конструкцій. Через атаку на підприємстві зруйновані три споруди, ще в чотирьох вибиті вікна. Також пошкоджені легкові та вантажні автомобілі, підсумували в Київській обласній військовій адміністрації. Повітряну тривогу на Київщині оголосили ще близько першої ночі. Небезпека тривала майже 10 годин, у столиці – 3. Це був комбінований удар. Спочатку вороги запустили шахеди, а потім летіли ракети, зокрема балістичні та крилаті. В цілому по Україні оборонці неба збили 2 крилаті ракети, 2 балістичні та 37 дронів, повідомили повітряні сили. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Віталій Залевський та Микола Довгий, 5 канал. Ворожий безпілотник ударив по багатоквартирному будинку у Харкові. Четверо людей постраждали, повідомляє місцева влада. Також удар стався поблизу одного із торгувальних центрів. Потрощило понад 20 автомобілів. Окупанти з артилерії обстріляли село Дачне на Донеччині. Поранили одну людину. З авіації гатили по Андріївці, Дружківці та Мирнограду. Ямпіль росіяни обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Національна поліція зафіксувала 20 потрощених приватних будинків і 8 багатоповерхівок. Уламки ворожого залізяча поруйнували приватне підприємство. Побили дитячий майданчик та автомобіль. 10 людей поранені на Херсонщині. Під ворожим прицілом були ЗО-20 населених пунктів. Загарбники гатили по житлових кварталах. Пошкодили 5 багатоповерхівок та понад 30 приватних будинків. Російське залізяче понівечило господарчу споруду, складське приміщення та автомобілі. Окупанти поцілили також в освітній заклад, адмінбудівлю і пункт пожежної охорони. Росіяни поранили літню жінку у Запорізькому районі. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Протягом минулої доби російські війська більше як 500 разів гатили по прифронтових населених пунктах. Завдали понад 20 авіаційних ударів по Запоріжжю, Кушугуму, Степногірську, Приморському та Малій Токмачці. Зруйнували 20 приватних будинків. Через обстріли спалахнули пожежі у Пологівському районі. І на Харківщині одним із найбільш напружених залишається Куп'янський напрямок. Ця громада постійно перебуває під російськими обстрілами. Щодня звідти евакуюють людей. Росіяни не полишають спроб захопити Куп'янськ, який має для них логістичне значення. Саме на цьому відтинку служить нацгвардієць із позивним полковник. Чоловік пішов у військо на початку вторгнення і встиг повоювати не лише на Харківщині. Отримав також і бойові нагороди. Нацгвардієць В'ячеслав на позивний полковник показує свій бліндаж. Ми тут живемо вчетверох, в цьому бліндажі самі його облаштували. Полковнику 48 років, за плечима строкова служба. До війська чоловік пішов на початку повномасштабного вторгнення. 20 років вже я прожив у Харкові, тому я вже вважаю Харків своїм домом. Тому, коли на Харків почалось наступи. От тоді я вирішив вже, що це занадто. Да, це вже занадто. Це вже потрібно
захищати свій дім, своє місто. За 2 роки він і полковник брав участь у боях на Харківщині та Луганщині та каже, найбільше запам'яталися бойові дії в Серебрянському лісництві наприкінці 2-ї ротації. Тоді росіяни штурмували українські позиції протягом 9 годин. Деякі їм вдалося захопити. Було багато поранених, було багато і вбитих наших, на жаль. Ось, ну і коли я потрапив на позицію, я вже побачив, що вони вже були буквально в полі відомості, там метрів 20, я їх бачив, вони ходили, розмовляли. От, прийшлось якби діяти рішуче, зайняти оборону. От мой трофейчик. Як вона називається? Мосінка, да? Це Мосінка, походу. Мосінка. В'ячеслав пригадує, позиції вдалося повернути. За той бій захисник отримав нагороду орден за мужність 3-го ступеня. А від побратимів шану, кажуть, довіряють йому повністю. Я впевнений у ньому. У тому, що він прикриє і буде попереду. Може підтримати і в атаку йти, захищати. Я можу повністю покластися на нього. Зараз В'ячеслав боронить Куп'янщину. Для росіян Куп'янськ є важливим логістичним центром. Українські захисники кажуть, отримати цей напрямок від наступу для них надважливе завдання. Якщо вони будуть підходити ближче до Харкова, то для Харкова це буде велика угроза. Це буде можливість обстрілу якимось більш артилерією. Ситуація на Куп'янщині напружена. Щодня звідси евакуюють людей. У громаді подекуди немає води та світла, а обстріли не вщухають. У цьому селі не залишилось жодного вцілілого будинку, а на вулицях покинуті домашні тварини. Любима, моя гаруза за батька. І бігіна моя, і бігіна. Але В'ячеслав каже, зробить усе, щоб не пустити сюди ворога і воюватиме, допоки це буде потрібно. Оксана Чуперенко, Антон Новіжас, Харківська область, 5-й канал. А ворог намагався прорватися на Курахівському напрямку. Сили оборони відбили там майже 50 атак, звітує Генеральний штаб. Гаряче і на Покровському відтинку фронту, де українські військові зупинили 28 штурмів агресора. На Турецькому окупанти били неподалік Турецька та Щербинівки, на Харківщині біля Вовчанська. На Врем'ївському напрямку загарбники безуспішно намагалися просунутися 15 разів. Також точилися бої на Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Оріхівському та Придніпровському відтинках. Водночас триває операція на Курщині, де українські воїни стримали 20 атак противника. Росіяни продовжують завдавати ударів по своїй території. Лише за добу на Курщину скинули понад 30 авіабомб. Карма за злодіяння. Служба безпеки України ліквідувала окупанта, на руках якого кров цивільних українців. Автівку начальника штабу Чорноморського флоту Валерія Транковського підірвали в окупованому Криму. Він не вижив. Успішну спецоперацію підтвердили джерела 5-го каналу в Службі безпеки. Окупант причетний, зокрема, до атаки на Вінницю у червні 22-го року. Тоді загинуло майже 30 людей. Докладніше розповість Марія Дрозд. Вщент розтрощене авто у середмісті тимчасово окупованого Севастополя. Як повідомляють російські пропагандисти, близько 10-ї ранку автівка спалахнула просто на дорозі. З водійської сторони. Водій не вижив. Ним виявився не аби хто, а російський військовий. Це підтвердив псевдогубернатор міста Михайло Розважаєв. Загиблий військовослужбовець. Причини вибухи встановлюватимуть слідчі органи, але вочевидь не можна відкидати ймовірність диверсії. Як пишуть російські пропагандисти, під сидінням водія утворилась діра, що свідчить про вибухівку під ним. Кажуть, за злочинцем стежили близько тижня, а пристрій в автівці активували дистанційно. Ім'я окупанта гауляйтер не назвав. Успішну спецоперацію підтвердили джерела 5-го каналу у Службі безпеки України. Ліквідованим виявився капітан 1-го рангу Валерій Транковський. Він загинув від втрати крові. Транковський був начальником штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ. Судна цього підрозділу запускають калібри по Україні. Символічно, що російський військовий злочинець, на руках якого кров десятків мирних українців, закінчив своє безславне життя на вулиці
вулиці Тараса Шевченка у Севастополі. Розплата за злодіяння – це лише питання часу. Жоден окупант та вбивця не може відчувати себе в безпеці, де б він не був. Валерій Транковський причетний до обстрілу калібрами Вінниці 14 липня 2022 року. Ракета влучила у площу Перемоги. Тоді загинули 29 людей, серед яких троє дітей. Також військовий причетний до обстрілів Одеси та інших українських міст. У жовтні відплату від ГУР дістав злочинець Дмитро Голянков, начальник штабу російської авіаційної ескадрильї. Тіло окупанта знайшли під Брянськом. На руках росіянина кров загиблих відвідувачів торговельного центру «Амстор» у Кропивницькому. Ворожа ракета тоді забрала життя 22 людей. Також Голянков причетний до страшної трагедії у Дніпрі. У січні торік ракета окупантів влучила у багатоповерхівку. Загинули 40 мешканців, серед них були діти. ГУР та СБУ обіцяють, відплата наздожене усіх причетних до атак на цивільних українців. Марія Дрозд, П'ятий канал. Збройні сили України за минулу добу вивели із ладу майже 1800 окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники примусово демобілізували вже понад 714 тисяч кремлівських вояків. Нищать і ворожу техніку. Напередодні спопилили 2,5 десятки танків та майже півсотні бойових броньованих машин. Поцілили майже 60 артилерійських систем. Захисники неба збили 6 десятків ворожих безпілотників. Автопарк противника не дорахувався близько сотні автомобілів та автоцистерн, а також 3 одиниць спеціальної техніки. Під час проповідей вихваляв Росію та виправдовував війну проти України. Служба безпеки повідомила про підозру клірику Московського патріархату. Священнослужитель Овруцького Коростенської єпархії поширював дописи в соцмережах, яких стверджував, що в країні не війна, а громадянський конфлікт. А також закликав до підтримки Російської православної церкви та ображав релігійні погляди вірян інших конфесій. Свої антиукраїнські виступи записував на камеру та публікував на своїй сторінці у Фейсбуці. Правоохоронці зібрали докази роботи клірика на Росію. Зловмиснику загрожує до 8 років за ґратами. Витратили чималу суму на дорогу до Молдови, але туди не потрапили. 8 чоловіків вирішили скористатися послугами адміністратора телеграм-каналу, який обіцяв безперешкодно провести їх за кордон. За свої послуги він попросив по 10 тисяч доларів із кожного на криптогаманець. У призначеному місці клієнтів зустрів водій із телескопічною драбиною, щоб подолати протитранспортний рів. Однак горе-втікачів затримали неподалік кордону, коли ті їхали в автівці. Водію загрожує кримінальна відповідальність, а пасажирам – адміністративна. Справу вже передали до суду. Кількість виробництва української зброї обмежується фінансуванням. Спроможності оборонно-промислового комплексу України більші, ніж закупівельна здатність Міністерства оборони України. Про це на міжнародному форумі Східної Європи заявила заступниця міністра стратегічних галузей промисловості України Анна Гвоздяр. Вона зауважила, що нині в Україні працює понад 800 підприємств, які виробляють зброю для сил оборони. Проте питання щодо розширення виробничих потужностей за кордоном не розглядають через наявність спроможності оборонно-промислового комплексу, які не вичерпуються повністю. Питання в кількості стоїть в першу чергу, точніше, воно обмежується не виробництвом, воно обмежується фінансуванням. Саме тому ми оголосили цю фандрейзингову кампанію по збору коштів на закупівлю партнерами українського озброєння і техніки для українського війська. І вже зібрали там понад 720 мільйонів євро на це. І ще в нас є достатньо багато вільних спроможностей виробничих, які могли б контрактуватися, які могли б покриватися, якби був бюджет. Республіканці всебічно підтримують політичний порядок денний Дональда Трампа. На заяву спікера Палати представників Майка Джонсона посилається агенція Associated Press. Джонсон наголосив, що цього разу республіканська партія буде краще підготовлена, ніж під час першої каденції Трампа. Над трампівською програмою «Америка понад усе» почнуть працювати від першого дня каденції новообраного президента. Стратегія Трампа передбачає зміцнення південного кордону, посилення позицій Сполучених Штатів у світі, а також боротьбу із так званою радикальною гендерною ідеологією. Очікують, що Трамп і Джонсон вже сьогодні зустрінуться у Капітолії.
Держсекретарша Ентоні Блінкен пообіцяв зміцнити підтримку України до інавгурації Дональда Трампа. Про це він заявив на зустрічі з генсеком НАТО. Ентоні Блінкен сказав, що адміністрація Байдена використає кожен день, щоб підтримати Україну та зміцнити НАТО. А також попередив, що розгортання північнокорейських військ для допомоги Росії дістане жорстку відповідь. Марк Рюте також додав, що Росія не перемогла в Україні і НАТО має зробити більше для допомоги Києву. У нас сьогодні була продуктивна дискусія про підтримку України у боротьбі з російською агресією. А також до цього додали пункт КНДР. Північнокорейські війська буквально зараз в бою. Це вимагає рішучої відповіді. Президент Джо Байден має намір використовувати кожен день, який протягом останніх 4 років, щоб зміцнювати альянс, який є дуже важливим для безпеки Сполучених Штатів, безпеки країн Європи. Ми це робитимемо, а також продовжувати підтримувати Україну, щоб переконатися, що вона може ефективно захистити себе від російської агресії. Новий міністр оборони США Дональд Трамп погодив кандидатуру Піта Хаксета, ветерана та ведучого телеканалу Fox News, на посаду майбутнього очільника Пентагону. Про це повідомляє агенція Reuters. Хаксет служив у Національній гвардії США, воював в Іраку та Афганістані і є давнім критиком НАТО. Якщо його затвердять Сенат, він може реалізувати обіцянки Трампа щодо змін у військовому керівництві. Трамп похвалив Піта Хаксета за патріотизм, також назвав його прихильником ідеї «Америка понад усе». Хаксет критикує союзників НАТО за слабкість і вважає, що Китай прагне домінування. Його кандидатура викликала різке засудження серед деяких опонентів Трампа. Не у Білому домі, але при посаді. Стало відомо, чим опікуватиметься Ілон Маск, мільярдер, підприємець та один із найбільших спонсорів передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Маск разом із колишнім кандидатом у президенти Вівеком Рамасвамі очолить новостворений департамент урядової ефективності. Про це повідомляє агенція Associated Press. Департамент працюватиме поза урядом і надаватиме поради щодо реформ. Завдання – зменшити витрати на та змінити роботу державних агентств. Маск та Рамасвамі не підпадатимуть під обов'язкові вимоги до держслужбовців, оскільки не мають офіційних посад. Понад мільярд доларів – саме стільки грантових коштів Україна отримала від США. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Їх спрямують на гуманітарні та соціальні програми. Гроші за координування із американським Мінфіном спрямували через агентство США із міжнародного розвитку USAID. Денис Шмигаль подякував Сполученим Штатам за підтримку і зазначив, що Україна продовжує мобілізацію необхідних фінансових ресурсів. Раніше агенція передала Україні матеріали для захисту енергетичної інфраструктури. 20 мільйонів євро. Саме стільки Фінляндія виділяє Україні на освітню реформу. Відповідну заяву публікували на сайті МЗС країни. А також 500 тисяч євро на реформу шкільного харчування. Фінляндія опікуватиметься освітнім сектором України протягом 25-28 років. Проєкт передбачає підтримку психосоціального здоров'я учнів, які постраждали від війни. Фінансування спрямоване на поліпшення умов навчання та забезпечення соціального захисту учнів. Їх не обстрілюють російські ракети і дрони, але чехи і австрійці постійно наголошують на руйнуваннях української енергетики. Кажуть, відновлювальні джерела енергії, зокрема сонце і вітер, це не лише про екологічне майбутнє, це те, що дає енергонезалежність і може стати майбутнім української енергетики. Чим пишаються сусіди та як Україна може енергетично вистояти у часи Великої війни і після неї, дивіться в матеріалі з Австрії від Олени Рябінської. Вітер зносить сніг, зносить голову, але цей вітер дає електроенергію, яку збирають буквально завдяки ось цим вітрякам. А також дає ще свою енергію і перетворює в електрику сонце і сонячні панелі. Це активно впроваджують у Австрії, і їхні експерти кажуть, для України у часи війни такі установки будуть помічними. Це одна із найстаріших великих вітрових турбін в Австрії. Фріц Герцог був одним із перших натхненників та інвесторів у вітрову генерацію понад 3 десятиліття тому. Вітряк працює і донині та виробляє енергію, а Фріц лишається активним адвокатом відновлювальної енергетики Австрії. Тоді ще не знали, що і до чого, чи працюватиме, чи це небезпечно. Ніхто не знав.
Тому ми спробували, об'єднали багато людей та інвестували у перший вітрогенератор. І за рік побачили, все працює, і це чудово. Тож ми інвестували ще в один вітрогенератор. І відтоді почалася історія нашої енергетичної компанії. Нині у нас понад сотню вітряків, переважно в Австрії. Загалом в Австрії вже 1500 таких велетнів. Та місцеві кажуть, на тих землях, де майже відсутні різноманітні джерела відновлювальної енергії, панує значне російське лобі. Бо ж Австрія і досі купує їхню нафту і газ. Австрійська енергетична система на 60% залежить саме від викопних копалин. Та адвокати зеленої енергії кажуть, війна Росії в Україні й австрійцям вкотре показала, що треба прагнути енергонезалежності від терористичних ресурсів. Страх, що ми не маємо енергії, коли викопні види палива з Росії були заблоковані через війну. Це стало справді поштовхом. Ціна істотно зросла протягом кількох місяців або переважно півроку. Люди знають, що вони можуть виробляти власну електроенергію. Австрія нині – світовий лідер у використанні відновлювальних джерел енергії. До 2050 року планують на 100% використовувати їх. Для цього також активно розвивають громади та залучають місцевих ставати інвесторами у зелену енергетику. Розвивають і агровольтаїку – інноваційний напрямок, в якому поєднують фермерство та генерацію сонячної енергії. Поєднувати сільськогосподарську діяльність, власне, зелену енергетику, і ось ці панелі навіть можуть підійматися, між ними може проїздити сільськогосподарська техніка, тобто провадиться діяльність на землі, що теж є одним із важливих запитань і переживань, що ж буде із землею, коли буде встановлена ось така сонячна система. То, власне, тут і овочі вирощують, і різні культури, і беруть, власне, енергію сонця. Для України питання енергонезалежності нині стоїть надто гостро, бо ж опалювальний сезон розпочався, і експерти прогнозують чергові терористичні атаки на енергетичну інфраструктуру. Австрійці наголошують українцям, конче необхідна розподілена генерація, і чим більше, тим безпечніше. Ви повинні бути самодостатні і мати близько 50% власного виробництва електроенергії, щоб потужності були розташовані розосереджено. Бо ж якщо маєте в одному місці велику електростанцію і її руйнують, це величезна проблема. Якщо ж маєте тисячі, мільйони установок, як от сонячних електростанцій, то кожну з них неможливо обстріляти. Це добре для нашого регіону, але я думаю, це також важлива річ і для України. Коли у вас є розподілені джерела електрики, вас складніше атакувати. І якщо є відновлювана енергія сонця, води, вітру, набагато безпечніше, ніж якщо ви виробляєте свою електроенергію з великих електростанцій, які можуть атакувати росіяни. Ціль – не прибуток, а енергонезалежність. До того ж, турбота про екологію та зменшення використання викопних джерел енергії. У Чехії теж об'єднуються в ініціативні групи і підтримують зелену енергетику. Бо ж саме на місцях і розвивається та сила, яка рухає країну до змін. Ми не під прицілом російських ракет і, сподіваюся, ніколи не будемо. Але все одно не хочемо залежати від дестабілізації енергетичної системи, блекаутів і завищених цін на електроенергію. А з приходом альтернативних джерел енергії, сонця, вітру і води, треба мислити по-новому. І ці зміни стосуються всіх галузей – політичної, соціальної, економічної. Найбільшою проблемою є зміна думки людей і їхня налаштованість. Ці зміни необхідно прийняти. Потужнішу силу має громадськість, аніж політичні лозунги. Сонячна та вітрова генерації є найбільшими з-поміж усіх відновлювальних джерел енергії в Україні. Водночас понад 70% вітрових потужностей лишаються на тимчасово окупованих територіях і не постачають енергію в енергосистему країни. В умовах війни в Україні відновлювана енергетика – це, по суті, є єдиний сектор генерації електричної енергії, який активно розвивається. Найбільша активність спостерігається в сегменті встановлення сонячних установок на дахах, так звані дахові сонячні станції, але так само розвиваються і інші види генерації. Зокрема, були за роки війни побудовані декілька вітрових парків. Звичайно, інвестиції, які надходять в такий сегмент, зараз значно нижчі в порівнянні з тим, якби в Україні не було війни.
Але разом з тим є великий потенціал, є можливість надалі розвивати. Австрійці знають про ситуацію з енергетикою у нашій країні. І тому чи не кожної зустрічі наголошують, енергонезалежність – це не лише про їхнє майбутнє. Головно – і про українське. Та додають, починати можна з найпростішого – власної квартири. Якщо ви не маєте власного будинку чи городу, щоб встановити сонячну станцію, ви можете використовувати навіть балкон чи простір під вікнами. І прикріпити одну-дві панелі потужністю 80 Вт. Ви зменшите використання енергії з мережі на 30-40% за рік. Олена Рибінська з Австрії. П'ятий канал. Сваряться та б'ються за камінці поблизу антарктичної станції. Академік Вернадський, пінгвіни активно будують гнізда. Щороку кількість птахів на острові Геліндез зростає, а камінчиків мало. Вони основний будівельний матеріал, тож доводиться красти одне в одного. Пінгвіни сваряться, подекуди доходить навіть до бійок. Відео зустрічі полярних сусідів оприлюднили українські науковці на своїй сторінці у Фейсбуці. Залишайтеся далі з п'ятим. Ми ж повертаємося із новинами до вас о 16:00, і після продовжимо наш марафон. Буде цікаво.